Експорт зерна з України розпочнеться вже найближчим часом. Більш ніж 20 мільйонів тонн зерна застрягло в Україні. План України – розблокувати свої порти. Українське зерно. Останнім часом одна з головних тем і у світових ЗМІ, і у міжнародному політикумі. Бо блокада Росією експорту нашої пшениці означає цілу низку глобальних проблем. Це і світове підвищення цін, і створення штучної продовольчої кризи, і як наслідок загроза появи ще однієї – міграційної. Та зрештою ризик реального голоду для мільйонів людей. Саме тут, у Кремлі, засідають головні ініціатори цих бід. Здавалося б, усе просто. Замінувати води Чорного моря на підходах до українських портів під приводом так званої спеціальної військової операції, фактично перейменувати експорт зерна в Україну. Взамін вимагати послаблення санкцій. Словом, спроба чергового шантажу від Москви. Вирішення ситуації, принаймні на папері, знайшли в Стамбулі. Україна та Росія окремо, одна від одної, підписали угоди з Туреччиною і ООН. За ними для безпечного експорту зерна розроблять зернові коридори. Україна навіть попри постійну загрозу одразу розпочала процес завантаження суден. Віримо, що все це розпочнеться, і після того, як це розпочнеться, всі витримують свої обов'язки, свої гарантії. І в безпековому стані будуть і як кораблі, так і люди. Люди, які дуже важливі, які ризикують своїм життям на сьогодні. Тому що ми не знаємо, як цей процес піде. Тому що ми знаємо, з ким ми маємо справу. Таку заяву з вірою в угоду та водночас пересторогою президент зробив під час свого візиту до Одеси. Туди ж напередодні прибули представники Великої Сімки і наголосили – угода дуже важлива. Україну підтримують і дякують. Кораблі завантажені та готові до відправлення. Інші ж судна завантажують зерном також. Тож ми закликаємо Росію погодити коридори найближчим часом. Ми дуже вдячні Україні за ті зусилля, які вона доклала, щоб це взагалі могло статися. Однак правда в тому, що Росія повинна припинити своє вторгнення та надати змогу суднам робити свою роботу, зокрема перевозити зерно. Їжу ніколи не можна використовувати як зброю. Експорт зерна має таки відбутися. Навіть попри постійну загрозу з боку РФ. Бо, по-перше, Україна не Росія і розуміє важливість виконання зобов'язань. По-друге, експорт – це для нас гроші і наповнення бюджету. А це зміцнення економіки та обороноздатності і підтримка фермерів. Водночас наміри росіян у цій угоді зрозумілі не до кінця. Щоправда, здається, досить влучно. Логіку Путіна схарактеризував міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Це його прагнення показати країнам, які дотримуються нейтралітету або більше схиляються до російської позиції стосовно війни в Африці, Азії, що він урятував їх від голоду, від зростання цін на продукти харчування. У всьому іншому я не розумію, навіщо йому це може знадобитися. А це дуже показово, наскільки Україна важлива для світу як годувальниця. Бо 40% зерна продовольчої програми ООН закуповують саме у нас. І поки ж Москва зриває наші контракти, б'є по наших житницях та намагається продати крадене, Україна рятує світ від російського голодомору. Катерина Кравець, Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».